на килимі А змагатимуться борці вільного стилю. Каміль Керімов, який сьогодні борець із Харкова, який тренується в Івано-Франківську, і його суперник Андрій Яценко. І килим Б, де змагатимуться борці греко-римського стилю. Корюн Саградян. Греко-римський стиль. Категорія до 55 кілограмів. Корюн Саградян з'являється на ваших екранах. Олександр Сержанюк виводить свого підопічного. Корюн Саградян тренується в Вінниці, представляє борцівський клуб «Сокіл». І суперник Корюна Саградяна. Темна конячка В'ячеслав Берактар. Чемпіон України минулого року в Черкасах, який після тривалої перерви повернувся на великі килими. Зараз ми побачимо протистояння справжніх воїнів. Корюн Саградян проти В'ячеслава Берактара. Георгій Цонко виводить В'ячеслава Берактара. Отже, друзі, ми починаємо фінал за звання чемпіона Кубку України з греко-римської боротьби. Навіть не чекаючи свистка, борці вже кидаються в битву. І ми побачимо дуже цікаве протистояння справжніх майстрів килиму. В'ячеслав Берактар, борець з Одеси, який розпочинав свій шлях під керівництвом світлої пам'яті Костянтина Костянтиновича Пульчо, світлого і мудрого наставника. І вже з 2007 року цим хлопцем всерйоз професійно зацікавився і почав з ним працювати Георгій Цонков, який йому, власне, зараз і секундує. Корюн Саградян народився в родині борця. Його тато є серйозним спортсменом в минулому, майстром спорту міжнародного класу Радянського Союзу Манвел Саградян. І сьогодні він другим тренером є Корюна Саградяна і Олександр Сержанюк. Початок досить цікавий. Як бачимо, рівний початок. Хвилина позаду, але рівна позиційна боротьба. Корюн підтискає, намагається йти вперед. Здобув перемогу в півфіналі Корюн Саградян на чемпіоном світу Євгенію Поковбою з Закарпаття серед кадетів. І от зараз А Берактар в півфіналі здолав Івана Стефанського. Дуже це була така несподіванка для всіх фахівців. Перемога в Черкасах, коли ми побачили борця, про якого давно не чули. Але Слава повернувся і повернувся досить впевнено. Він був учасником чемпіонату Європи в Загребі. І ми зараз побачимо, що зможе зробити Берактар в партері. Тому що сьогодні, ви розумієте, борці, техніка почала змінюватися. І сьогодні часто борці намагаються, ви помітили, мабуть, це не вичікувати той, хто лягає внизу. Так, його покарали, але зараз знаходить захват Берактар, намагається провести дію, бере захват. І хоче зробити переворот, але, на жаль, Саградян захищається. І переворот, ми очікували, він почав цей... Взяв захват і намагався провести переворот, який називається «Лампочка». Переворот не пройшов, Саградян вистояв. І такої реальної спроби ми не побачили. І боротьба продовжується. Так часто буває, що в стійці борцям не вдається провести дію. І тоді потрібно... Хороший бонус дає партер. Але якщо і в партері не вдається провести атаку, тоді ситуація борця ускладнюється, тому що це загрожує йому тим, що, як правило, у другому періоді рахунок може зрівнятися за такої рівної боротьби, якщо, звісно, Саградян не проведе технічну дію, або Берактар не спробує з'єднатися або знайти захват. Поки що Берактар, бачимо, шукає можливість, трохи наче має перевагу в зрості Корюн Саградян. Заключні секунди першого періоду. Рівний поєдинок, рівний рахунок, рівна боротьба. В першій сутичці Берактар переміг борця із Києва. Потім була перемога над Павлом Дерябіним із Закарпаття. Ну і в півфіналі він переміг Івана Стефанського з Дніпропетровщини.
Саградян теж налаштований відмінно. Ми бачили його перемогу над Богданом. Як він проборовся, переміг Олексія Жабського з Миколаєва. Ну і в півфіналі подужав Євгена Покобу, який також приїхав перемагати. Зараз 30 секунд для відновлення. Георгій Цонков зараз допомагає В'ячеславу відновитися. Дуже важливо знайти правильні слова і допомогти зараз борцю налаштуватися на цю вирішальну триохвилинку. І Корюн Саградян, тут Олександр Сержанюк також чеклує над своїм підопічним. Як важливо зараз почути правильні настанови, правильні слова. Височезний темп тримають борці, вони справді хвилюються. Тому що пильно стежить за діями, за борців головний тренер збірної Володимир Шацьких. Стоп. Без емоцій. Не потрібно, не хотів цього, мені здається, нічого особистого. Але настільки борці сьогодні заряджені на перемогу. Розумієте, щось таке відбувається, що кожен чоловік, кожний борець в Україні сьогодні, взагалі українці є нацією борців, тому кожен прагне перемоги, всіх хвилює майбутнє нашої держави. І та війна, яка відбувається, вона сьогодні, кожен борець переживає цю війну. І на якому би фронті він не змагався, де би він не бився за перемогу, він б'ється відчайдушно і до кінця. Такою є правда і такою є реалії нашого життя. І от борці – це справді еліта нації, тому що це світлі, чисті хлопці, які перемагають в чесному двобої. Приємно дивитися цю безкомпромісну боротьбу, але трохи співчуваєш борцям, тому що ну не вдається Байрактару нічого зробити. Рахунок, як ми з вами і передбачали, рівняється, стає 1-1. Якщо зараз Саградяну вдасться провести результативну атаку в партері, тоді ситуація Байрактара трохи ускладниться. А з партером у Корюна Саградяна все гаразд. Йому необхідно знайти захват. Якщо він знайде міцний захват, цілком вірогідно, що все-таки дія може пройти. Відразу з'єднується Саградян, зверніть увагу, і як легко він катить, як легко знаходить два бали, і може ще провести накат, 3-1, захищається Байрактар, чому він опустив голову, другий накат легко проходить у канані Саградяна, 5-1, і ще тут за килимом, здається, третій накат не пройшов, чи починався він з килима, треба, якщо є сумніви у секундантів, має бути кинуто вчасно челендж, і челендж буде розглянуто. Але мені здалося, що це я навіть не бачив, чи вийшли за помаранчеве зону, за помаранчеве коло борці. 5-1, друзі, 5-1, яка боротьба. Ви бачили, що в стійці нічого не вдалося зробити ні Саградяну, ні Байрактару. Але партер дозволив Саградяну стрімко вирватися вперед і відвоювати цю оцінку. Буде вкрай непросто Байрактару, хоча він вийшов перемагати. Ми говорили з ним сьогодні про це, і він сказав, що я хочу, буду битися до кінця. Але і Саградян вийшов здобути звання чемпіона. У нього є для цього всі шанси. Саградян дуже грамотно працює, закривається, слідкує дії суперника. Карюн є майстром спорту, неодноразовим чемпіоном України, чемпіоном міжнародних турнірів, тому, безумовно, в нього величезний досвід. І Байрактар, який займається, розпочав займатися боротьбою у віці 6 років, вже, уявіть, йому 25. І це вже майже 15 років він займається боротьбою. І Саградян так само майже 20 років займається боротьбою. Спилюшок тато вже вчив його премудростям боротьби. Тому це хлопці досвідчені. І, звісно, і Саградян, і Байрактар налаштовані дуже рішуче. П'ять-один рахунок. Заключні секунди цього напруженого фіналу. Ви бачите, що попереду Корюн Саградян. Виправити ситуацію Байрактару не вдається, він навіть не зумів з'єднатися. Було би добре, якби він провів дію, результативну атаку, але Саградян чекає зараз на те, що буде його суперник з Одещини ризикувати. І тому Саградян демонструє чіткий захист, і він вже нічого не дозволяє зробити Корюну Саградяну, у якого нічого не вийшло. Тому тут перемогу в цьому фіналі звання чемпіона України здобуває Корюн Саградян. Вітаємо
Корюна, вітаємо його тата Велеса Градяна, вітаємо Олександра Сержунюка, вітаємо Вінницю і клуб «Сокіл», який представляє Корюн Саградян. Хороша робота і дякуємо за боротьбу В'ячеславу Байрактару. Безумовно, світлому хлопцю, який перспективному, потенційному спортсмену, який ще готується для того, щоб розкрити свої здібності. Вітаємо чемпіона, вітаємо призерів. Бажаємо хлопцям нових успіхів, нових перемог, тому що тут, хто би не поступився, хто би не здобув перемогу, тут не буде програвших, тому що це всі, вони всі наші, вони всі українці. І ми сьогодні визначаємо найсильніших. Але безумовно, і буде формуватися збірна, буде формуватися основний склад. Зараз на килим запрошуються нові пари учасників.